Тимур та Денис із Харкова. Зараз хлопці живуть у Тернополі. Тут навчаються і волонтерять. Спочатку ми беремо стакан, після цього ми кладемо лайм і лимон, після цього ми беремо м'яту. Вже із самого ранку харків'яни готують та продають мохіто, а усі гроші, виручені від продажу, хлопці передадуть на потреби військових. У такий спосіб Денис та Тимур не лише допомагають армії, але й виконують завдання з уроку фінансової грамотності, що проводили волонтери ініціативи «Безпечний простір». Хлопцям дали 50 гривень і протягом тижня вони повинні збільшити суму. Нам дали 50 гривень і ми вирішили продавати мохіто. Але перед цим ми додали грошей до свого бюджету. До Тернополя Тимур та Денис приїхали із рідними. Дорога була нелегка, пригадують мами юних волонтерів. Важко було покинути місто, рідних залишити, але треба було вирішувати миттєво, тому що в мене дитина. Прагнення хлопців зібрати кошти для Збройних сил України батьки підтримали одразу. Це їх бажання було допомогти Збройним силам, нашим захисникам, які зараз нам дають можливість відчути трохи, але безпеці. Мета волонтерів – зібрати 1000 гривень, таким чином наблизити момент перемоги і повернення до рідного Харкова. Я дуже сумую, що я не в Харкові. Тернопіль – дуже добра країна, тут багато зелені, озер. Ну, дома лучше. Комусь 9 років, а комусь 15. Хтось з цих дівчат смачно готує, а хтось виробляє дивовижні аксесуари. Та у них одна суперсила на всіх – вони українки. Учасниці першого у Тернополі табору для дівчат «Lady Girls Camp» відсвяткували свій випускний, організувавши благодійний ярмарок. Тут учасниці табору продавали власну випічку та вироби. Ліза розповідає, зв'язала ось такі іграшки, аби для когось вони стали справжніми оберегами. Ангелики, дзвіночки, зайчики, курочки, а це кумірчики. Це в'яжене крючком, і потім воно замочене в клею. І от таке. А 9-річна Аня захоплюється кондитерською справою, тож вирішила спекти брауні. І каже, робила це вперше. Шоколад і масло розтоплювала, потім давала туди яйця, цукор, перемішувала це, потім давала муку, розпушувач, какао, це перемішувала і запекала. Та головним інгредієнтом смаколика стала любов до України. Дівчина запевняє, завдяки добрим справам українці наближають перемогу, адже виручені гроші з проданих речей спрямують на потреби Тернопільської бригади Збройних сил України. Щоб заробити гроші і віддати ці гроші для захисників. А для чого? Щоб пошвидше була перемога. Україна – це сильна і вона незалежна, і вона не винна в тому, що почалась війна. А зустрічала і проводжала відвідувачів благодійного ярмарку своїм мелодійним співом ще одна учасниця табору для дівчат «Lady Girls Camp» – Софія. Вона розповідає, вирішила допомогти у зборі коштів тим, чим вміє найкраще – музикою. Я граю на гітарі, заохочую всіх бажаючих доєднатися до нас. Цими українськими піснями ми підтримуємо дух українців, тому що зараз в наш час всім дуже важко, всі переживають і просто хочемо підтримати. Організаторка табору для дівчат «Lady Girls Camp» каже, що відсвяткувати випускний, організувавши ярмарок, це ще й один з процесів соціалізації молодого покоління. В ході нашого навчання, відповідно, коли ми задіювали абсолютно усіх спеціалістів, усі сфери діяльності, ми зрозуміли, що без соціального вкладу аж ніяк, це важливо, це ключове питання для нас. І коли ми спілкувалися з дівчатами, ми вирішили таким чином святкувати наш випускний. І кожна, відкриваючи себе, відкриваючи свої таланти, зрозуміла, яким чином вона може сюди долучитися. Ми хочемо, щоб цей вклад і для дівчат був важливим, для того, щоб вони бачили результат своєї праці. Тому, як тільки ми будемо знати, яка сума, до якого збору ми зможемо долучитися, ми обов'язково про це відзвітуємо і, напевно, якимось чином ще її будемо передавати разом із дівчатками. У час війни кожен українець намагається робити якомога більше для того, аби наблизити перемогу України. Тому пам'ятайте, що кожна ваша, навіть маленька справа – це великий вклад у перемогу всієї української нації.